Ефір АТР триває. Я Ельвіна Судбулаєва. Говоритимо наживо про найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Тож залишайтеся з нами. Зеленський готовий до зустрічі з Путіним віч-навіч. Навіщо? Перше рішення по апеляції «Газпрому» в Стокгольмі. Не чую користь вирок. Мер Львова постав перед судом. Андрію Садовому обирають запобіжний захід. Я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. І почнемо щодо візиту президента Зеленського. Він готовий до двосторонньої перемовини у різних форматах, в тому числі і з Путіним. Про це очільник держави сказав під час візиту до Литви. Давайте послухаємо Зеленського. Я думаю, що там буде багато двосторонніх форматів. Я впевнений, що там може бути формат і з пані Меркель, і з паном Макроном, і з паном Путіним. Ми готові до будь-яких форматів в форматі нормандської четвірки говорити про це. А ось помічник Владимира Путіна Юрій Ушаков заявив про високу ймовірність зустрічі президентів України та Росії віч-навіч. Давайте послухаємо цитату. Я думаю, що до цього справа йде, щоб провести окрему зустріч. Вони будуть знаходитись в одному приміщенні. Думаю, вони переговорять один з одним. І ми долучаємо з Москви, саме з Росії, Ігор Яковенко, журналіст. Доброго вечора, пан Ігоре. Добрий вечір. Пане Ігоре, вже заявили, що, ймовірно, буде зустріч віч-навіч очільників двох країн. Як гадаєте, що буде пропонувати Владимир Путін і що буде вимагати Володимир Зеленський? Ну, я бы все-таки предположил, что точки компромисса у этих двух людей быть не может в принципе. Потому что позиция Владимира Путина заключается в том, чтобы те бандитские формирования, которые сформированы сейчас в ДНР и ЛНР, они были в том виде, каком они есть, интегрированы в политическое тело Украины. Естественно, в данном случае совершенно очевидно, что ничего похожего Украина не допустит. И точкой компромисса является границы со стороны украинского государства. Это, в принципе, должно произойти до выборов, и тогда выборы могут произойти по украинским законам. Если выборы будут проходить при контроле бандитов над этой территорией, то, естественно, Украина такие выборы признать не может. И вот промежутка между этими двумя позициями не существует. Поля компромисса не существует. Поэтому я полагаю, что некоторая имитация переговоров возможна. Возможно, я бы сказал, пиар со стороны Путина и со стороны Зеленского. Вот как пиар, как декларация, демонстрация своей позиции, эти переговоры полезны. С точки зрения результатов я не вижу, откровенно говоря, никаких возможных позитивных результатов этих переговоров. Як гадаєте, які питання будуть піднімати на цій зустрічі, на вашу думку? Ну, я полагаю, что Зеленский позицию в отношении, я думаю, что он высказал свою позицию в отношении Крыма. Естественно, Путин, как обычно, отметит вот этой вот своей мантрой, что такого вопроса не существует. Здесь тоже не может быть никакого поля для разговора. Я думаю, что Зеленский скажет о том, что, он обязан сказать, иначе просто его никто не поймет в Киеве или вообще в Украине. Он скажет, обязан сказать, что должен быть восстановлен контроль над украинской границей со стороны украинского государства. Путин будет ссылаться на то, что это должно быть сделано только после того, как пройдут выборы и, так сказать, там придет новая власть. То есть здесь тоже точки компромисса не будет. Поэтому я думаю, что это будет пиар. Ігор Яковенко, журналіст з Москви, був з нами. І я вже рада представити нашого гостя Володимир Цабаль, народний депутат України, фракція «Голос». Доброго вечора. Доброго вечора. Пан Володимир, ми говоримо щодо зустрічі очільника країни-агресора Росії Владимира Путіна з Володимиром Зеленським. Як гадаєте, ця зустріч відбудеться? Я думаю, що вона точно відбудеться, там, судячи з тої інформації. Віч-навіч, тет-а-тет. Ви про віч-навіч. Це хороше питання. Я надіюсь, що не відбудеться, але
я думаю, що шанси, що вона відбудеться, досить високі. Як гадаєте, що Зеленський може вимагати від Владимира Путіна, а що буде пропонувати Путін? Якщо, давайте так, я вернусь до питання взагалі, що означає, якщо це відбудеться зустріч. Путін, на жаль, дуже хороший, скажімо так, переговорник в плані того, як він веде себе, як в умовно відкритих переговорах, і так в тому плані, як він веде себе на таких закритих зустрічах. На жаль, наш президент поки що не досвідчена людина, він не має досвіду ведення різного роду переговорів, і будь-які переговори, які він веде від імені України, повинні, скажімо так, забезпечуватись і підтримуватись там переговорною командою, яка його має підтримувати, який має досвід. Путін вже в політиці дуже багато років. Більше того, він такі речі йому сходили з рук, як ми знаємо, які жодному іншому політику в цивілізованому світі дуже не сходили. Всі інші диктатори, ми знаємо, чим закінчили. Путін, умовно, єдиний з чи не єдиний з диктаторів, якому зараз майже все зійшло в рук. Через те, якщо буде така зустріч, я думаю, що умовно те, що буде формально там вимагати Путін, це не важливо. Формально важливо, які там теоретичні помилки може зробити наш президент, якщо його не буде підтримувати команда переговорників. Ось щодо команди переговорників, ось Україна вже виконала усі зобов'язання. Напередодні нормандської зустрічі про це вже повідомила речниця представника України в тристоронній контактній групі Дар'ка Оліфер. Давайте послухаємо її. Україна виконала домовленості лідерів країн Нормандської четвірки, яких було досягнуто у жовтні 2016 року. Зокрема, йдеться про розведення сил та засобів на ділянках в районі населених пунктів Золоте, Петрівське, Станиця Луганська, зведення мосту біля КПВВ у Станиці Луганській, вирішення питання водопостачання в Луганській області. Натомість, з боку ОРДЛО немає допуску представників Міжнародного комітету Червоного Хреста до утримуваних осіб, не надано безперешкодного доступу СММ ОБСЄ до всієї території Донбасу, яка не підконтрольна Україні, включно із ділянкою українсько-російського кордону, не створено умов для роботи КПВВ «Золоте». Володимире, ось ми бачимо, що Україна виконує свої умови, враховуючи те, що повністю окупований Крим і частина Донбасу. Україна виконує умови, Росія жодної умови ще ніколи не виконала. Чому Україна йде на такі умови Росії? Знаєте, тут дуже цікава ситуація виходить, бо в вересні, навіть не в вересні, ще до вересня, але умовно з вересня там була можливість президента зробити перезапуск. Умовно перезапуск взагалі всієї переговорної позиції України по відношенню до Росії, і в тому числі по відношенню до наших західних партнерів. Що відбулося? Насправді відбулося гірше, ніж статус-кво. Тобто статус-кво був це там слідувати стратегії там Порошенка, там умовно підписувати ті речі, які там Україна умовно не збиралась, я про закон про особливий статус там виконувати, але там частково там закон прийняли для того, щоб можна було сказати нашим партнерам, що от ми принаймні один крок зробили, Росія жодний. Зеленський міг це все перезапустити. А значить, почалось відбуватись те, що теперішня влада почала виконувати якісь з тих умов, які з самого початку не планувались виконувати. Питання для чого? Для того, щоб зустрітись з Путіним. Щоб договоритись про що, ми не знаємо. Він знає. Вертаючись до вашого попереднього питання, а що він може вимагати, я можу тільки фантазувати, але там можуть бути такі речі, давайте ви забудете про Крим, а ми вам вернемо Донбас, причому на ваших умовах, такі речі, які в мене в голові не вкладаються. Президент мав навпаки в перший день вересні, в перший день, умовно, коли він почав говорити про проблему анексованих територіях, мав першою заявою внести Крим в рівняння. Він цього не зробив. І щодо умов, Росія висунула ще одну умову. Ось міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Кремль хоче від Зеленського питання окупованого Донбасу. Давайте його послухаємо. Мы слышали от прошлой
администрации на Украине, от прошлого режима, заявление о том, что они никогда не будут вести прямые переговоры с Донецком и Луганском. Слышали и от представителей уже новой администрации президента Зеленского подобные высказывания, равно как и другие заявления, которые, по сути дела, не то что ставят под вопрос, а означают отказ выполнять Минские договоренности. Россия, как член Нормандской четверки, где также представлена Украина, Германия и Франция, сформировала рамки, которые легли в основу Минских договоренностей. И договоренности Минские предполагают решение всех вопросов через прямые переговори между Києвом, Донецьком і Луганськом. Ось ми чуємо голос Кремля, і це, ймовірно, ще одна умова для Зеленського. Як гадаєте, ми вже відвели війська, вже ще є ряд умов, і це чергове. Піде на це Зеленський? Я дуже надіюсь, що він на це не піде. Тобто я впевнений, що Росія зараз шукає якийсь сценарій, який буде прийнятний для Зеленського, щоб умовно це не виглядало так принизливо. Але по даному конкретному питанню в мене дуже багато є сумнівів щодо того, на які поступки готовий йти президент України в цих переговорах. Але по питанню прямих переговорів, вибачте, з терористами, тут в мене є таке відчуття, що тут президент на це не піде. Але з іншого боку, ми бачимо, що на умови Зеленський йде. Чому, якщо Зеленський йде на умови Кремля, чому він піднімає питання хоча б Криму? Тому що на нормандському форматі основне питання – це буде Донбас. А як ж бути з Кримом? Я тут дозволю собі трохи пофілософствувати. З точки зору Зеленського, я думаю, як він про це думає. Була обіцянка на виборах, що треба припинити вогонь, щоб перестали стріляти. І ось він зараз робить все, що, навіть не думаючи про якісь довгострокові наслідки, щоб цю обіцянку виконати. Щоб можна було сказати, що дивіться, я умовно виконав свою обіцянку. В той же час він це робить через те, що це популярно. Далі питання, якщо так, як дивиться на соціологію і так далі. Далі, якщо взяти ці два питання, які ви сказали, перше... Зараз ми продовжимо ці питання. Зараз у нас зв'язок з Андрієм Піанковським, політолог з Вашингтона. Доброго вечора. У вас, мабуть, день. Добрий вечір. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, зустріч віч-навіч з президентом Зеленським, з Путіним, вона ймовірно, що відбудеться. Як гадаєте, про що будуть спілкуватися вони? Возможно, да, на полях четверки будет и личная встреча Путина один на один. А что касается всей четверки, то... Ні, я маю на увазі тет-а-тет зустрічі. Да, она будет, да. Но она, я думаю, что не с нее начнется, а все-таки первая будет четверка. Так вот, мы должны не гадать, а мы уже имеем согласованный с 4 сторонами проект итогового заявления этой встречи. И этот проект, как о нем заявил первым споксмен Суркова-Чесноков в Москве несколько дней назад, он полностью устраивает Россию, он не даст Украине возможность выскочить за рамки Минских соглашений. А Чесноков пояснил, как он видит это соглашение, что речь идет не о присоединении Донбасса к Украине, а о присоединении Украины к Донбассу. Это его слова. Поэтому задача этой четверки для Москвы – это закрепить, уже не сделать необратимым курс Киева на так называемое воссоединение с Ордовым, которое, как большинство экспертов, считает совершенно губительным для страны. Он легализует российскую агрессию и открывает путь для дальнейшей экспансии. Но о чем они потом будут говорить уже на один, не знаю, это будет зависеть от их темперамента. Як ви гадаєте, тема Криму буде підніматися на нормандській зустрічі? Підніме це питання Володимир Зеленський? Даже если он откроет рот, Путин в самой решительной форме его прервет.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Андрій П'янковський, політолог США Вашингтона, був з нами на зв'язку. І ми поговоримо щодо далі, продовжуючи цю тему. Ось нардеп зі «Слуги народу» Микита Потураєв певен раптом, що Зеленський готовий до обговорення газового питання на нормандській зустрічі. Про це депутат розповів в ексклюзивному інтерв'ю каналу АТР. Давайте послухаємо. Це питання, на жаль, не лише економічне, воно ще й політичне і дипломатичне. Так що, якщо воно там виникне в Парижі, то, звичайно, що президент має бути готовий, і він буде готовий, я це знаю точно. На сьогодні у нас просто суперміцна переговорна позиція. У нас повністю заповнені наші підземні газосховища. Ми можемо протриматись всю зиму взагалі без російського газу. У нас все нормально нарешті з вуглем, тобто ми повністю готові до зими. Якщо вони почнуть крутити крани, як вони люблять це робити, можемо сказати, пока, крутіть. Нам від того ні холодно, ні жарко, скоріше якраз жарко, тому що у нас є чим опалювати нашу власну країну. До свідання. Володимира, ось ми бачимо, що газ, взагалі це питання газу, спочатку йшло від Кремля. Вони пропонували, а зараз ми це обговорюємо, і сам Зеленський про це теж казав. Як думаєте, на це питання, взагалі цю тему буде підтримувати Зеленський? Я з тим, що сказав Потураєв, з одним погоджуюсь. З тим, що в нас суперміцна переговорна позиція. Все, що до чого можуть призвести ці переговори, до того, що ця наша переговорна позиція погіршиться. Якщо там дивитись на те, що зараз відбувається щодо Нормандії, все виглядає так, ніби це дійсно йде там по сценарію Путіна. Що я конкретно маю на увазі? Путіну не вигідно, і він не хоче, ніколи в житті не дозволить, щоб питання Криму включили в повістку. Включили його? Не включили. Путін дуже хоче, і йому дуже вигідно, щоб питання газу, питання як транзиту, так і закупівлі включили в повістку, яка стосується переговорів по деокупації. Питання, яке відношення газ, якісь короткострокові економічні вигоди, при всій повазі і так далі, мають до довгострокових питань територіальної цілісності і повернення суверенітету? Ніякого. Для України це навіть принизливо, коли такі питання включаються в ці переговори, бо це шантаж, це відкритий економічний шантаж. Коли тобі умовно в тебе хочуть, приставили пістолет до голови і кажуть, давай ти мені якісь економічні вигоди, я тобі умовно дам, а ти мені віддай свою праву руку, але зате я тобі жалування на весь рік, на все життя дам по неважливо по чому. І це реально це дуже принизливо для України. Мені здається, що зараз, навіть коли Потураєв про це говорить, він хоче спозиціонувати, що це ж дуже вигідно, тут якраз можна під шумок якісь хороші умови. Та навіть, якщо навіть це правда, навіть сам факт, що під шумок, умовно, ці два питання пов'язувати і на одній площадці говорити, це, як я сказав, це дуже принизливо для України. Якщо цей шантаж, як ви і сказали, якщо Зеленський, тож команда Зеленського каже про газ, ймовірно того, що вони будуть обговорювати, це є. Чому тоді, на ваш погляд, Зеленський не може пропонувати свої умови Путіну? Я, знову ж таки, вернусь до тої думки, яку я не закінчив. Зеленський виграв вибори через те, що дуже добре відчували він і його команда, відчували... А ось я переб'ю, зараз судді пішли на радчу кімнату, сьогодні обирають запобіжний захід меру Львова, Садовому. І ось Вищий антикорупційний суд у Києві обирає запобіжний захід Андрію Садовому у справі про ймовірне зловживання влади. Ось так як сам судовий прокоментував свій позов напередодні засідання. Давайте його послухаємо. Вони в 2015 році, коли країна знаходиться у війні, сплачують бюджет 52 мільйони. А тут звинувачення. Ваша земля, не ваша. Слухайте, за це держава отримала гроші в бюджет. Звинувачувати мене, що я робив дії наповнювати бюджет міста і створювати 3000 робочих місць, я, чесно кажучи, більш абсурдного звинувачення. Дивіться, це є
міська земля, що підтверджено всіма рішеннями судів. І ці кошти надійшли до місцевого бюджету. Ось трохи перейдемо на цю тему. А як гадаєте, що за дії влади? Чому саме зараз почали обирати запобіжний захід і відкривати провадження щодо мера? Ну, я, якщо чесно, детально не знайомий з тими обвинуваченнями, які є щодо пана Садового, але безвідносно до цих обвинувачень дійсно час, в який це все робиться, дуже дивний. І всі ці, вибачте за слово, зливи, які ми чули з кабінету Труби, тобто ми розуміємо, що дуже багато резонансних справ зараз відкривається по дорученням. Відповідно, питання, коли я бачу, що щодо когось відкривається якась справа, і я розумію, що за цим стоїть якась вказівка. Скоріше за все, за цим стоїть вказівка. І в мене тоді виникає питання, там не безвідносно людина винна чи не винна, це я не буду вирішувати. А чому саме проти цих людей починають відкриватись? Проти людей, які умовно можуть бути там теоретичними. Це два типи людей, або які можуть бути теоретичними опонентами, або люди, яких не жалко, коли потрібно показати, що ми почали саджати, ми ж обіцяли, що будемо саджати, давайте почнемо з тих, кого не жалко. Умовно, не жалко через те, що в них там підтримка зараз невелика, і просто покажемо, вроді людина, всі впізнають, покажемо, посадимо її. І в мене виникає таке враження, що це саме такий сценарій зараз. Тобто це електорат, саме Луганський, саме Львів, який підтримував колишнього очільника влади Порошенка. Ми бачили, що там менше все ж таки підтримали Зеленського. З цим ви пов'язуєте? Дивіться, те, що я сказав, знаєте, я знову ж таки цю думку, яку я ніяк не можу закінчити вже третій раз, що влада виграла, Зеленський виграв через те, що вони дуже добре вивчали соціологію і бачили, чого хочуть люди. І там люди хотіли, щоб перестали стріляти. Тобто люди там хотіли, щоб почали там саджати корупціонерів. Але з іншого боку, також йде аналіз, що конкретно, які кроки конкретно потрібно робити, щоб популярність не втратила. І коли там умовно говорити про Донбас, Крим він не вводить, я впевнений, що є якась соціологія, яка показує, що умовно людям, аби перестали стріляти на будь-яких умовах. Якщо там їм не так важливо, щоб ми почали про всі території вже говорити, ніж то, щоб перестали стріляти. І це серед його електорату робиться дослідження. Там, коли говорити про саджати, я не здивуюсь, якщо є якась умовна статистика, що якщо оцього почнемо, то тут якраз не наш електорат, нормально, наші підтримують, а не наші, вони і так за нас не голосували. А якщо цього, тоді цього краще не треба, бо тут ми частину свого електорату втратимо і так далі. І в мене таке враження, що ці справи також вибираються базуючись на якійсь там статистиці. Я надіюсь, що я не правий. І щодо ще одної теми поговоримо. Ось правління Національного банку України заявило, що інформаційну атаку на НБУ, яка вже триває кілька тижнів, здійснює екс-власник Приватбанку Ігор Коломойський. Далі пряма мова голови Нацбанку Якова Смолія. Протягом останніх декількох тижнів під стінами Національного банку відбуваються проплачені акції з метою дискредитації діяльності правління Національного банку, з метою приниження гідності членів правління. Ми чітко розуміємо, що ця спланована акція проплачена колишніми власниками банків, які виведені з ринку. Особливо ми звертаємо увагу, що, як ми розуміємо, цей захід проплачений Коломойським Ігорем Валерійовичем, одним із колишніх власників Приватбанку, з метою дестабілізації Національного банку. Ось ми чули від очільника щодо дестабілізації. Як гадаєте, чи здійснюється ця мета Коломойського придбати Приватбанк? Вернути ви маєте на увазі? Вернути, так. Да. Все це, що відбувається, це там направлено на ці всі, скажімо так, мітинги під НБУ. Я, до речі, там рядом працюю, у мене комітет прямо під... Це кожен день вони відбуваються. Я кожен день, коли ходжу до комітету, там багато людей, бідних, яких мені дуже жалко, які там стоять. Напевно, значна частина навіть не розуміє,
за що вони стоять. І це все відбувається для того, щоб Коломойський, з одного боку, це така відплата керівництва НБУ за те, що вони зробили правильну річ, що не дали йому далі красти гроші громадян України. А друге, це збільшення, посилення своєї переговорної позиції в переговорах з Зеленським. Ми знаємо, що зараз в команді президента є умовно різні групи, ви маєте на увазі. Різні групи, і в тому числі різні думки щодо вирішення питання Приватбанку. І позиція МВФ дуже сильно схиляє президента до правильного правового вирішення, де зрозуміло, що банк вертати не треба, а треба вертати ці 5,5 мільярдів, які були вкрадені в громадян України, в тому числі в тих, що стоять під НБУ зараз, і вони цього не впевнені, що розуміють. І схилялась після позиції МВФ, я думаю, що президентська команда почала схилятися в цю сторону, і Коломойський почав підвищувати ставки, почав робити всі ці акції, щоб посилити свою переговорну позицію. Але щодо Коломойського, там відкрите провадження судові, мають вже приступити до суті. Як гадаєте, чи встигне Коломойський щодо вироку, так, і чим може закінчитися цей конфлікт? Ви про провадження щодо Коломойського, так. Там є ж багато дуже, там більше 200 судових справ. Ви про британський суд чи про Лондон? Дійсно, там тут цікава ситуація. Бо там що вирішить лондонський суд, там приблизно всі уявляють. Є факт. Тобто було виведено там дуже багато коштів. Це в англійській мові називається фрод. Тобто, це економічний, умовно, там, економічний злочин. Тобто, що суд встановить, це зрозуміло. Не зрозуміло, це можна передбачити. Питання, як буде реагувати українська система правосуддя на це рішення. І зараз йде повна підготовка для унеможливлення виконання цього рішення. Тобто для того, щоб не було політичної волі виконання цього рішення. Чим це все закінчиться, я дуже надіюсь, що Україна дуже сильно залежить від наших в підтримці від наших західних партнерів, які дуже жорстку позицію зайняли. В даному випадку інтереси їх набагато більше співпадають з інтересами громадян України, ніж інтереси Коломойського. Я дуже надію, що президент Зеленський в даному випадку буде мати, скажімо так, правильну позицію і ніяких поступок по поверненню Приватбанку, а більше того, по неповерненню тих 5,5 вкрадених мільярдів доларів, тобто це більше 150 мільярдів гривень громадян України, що ніяких поступок не буде зроблено. Дякуємо вам. Володимир Цабаль, народний депутат України, фракція «Голос» був з нами. Дякуємо, що були з нами. На цьому у нас все. Далі ефіром Прайм Мацарський продовжить. Залишайтеся з нами. – 33% українців проживає в сільській території. І тому саме міське населення, воно